Концерт Чайковського – це дуже один з найважливіших концертів для скрипки. І як закриття, то закриття сезону – це як дуже важливий концерт теж для сезону, і ми вирішили все-таки, що треба закінчити класично. Я дуже рада, що можу тут грати, бо зараз так багато людей грають цей концерт, і зараз дуже важко знайти шанс, щоб зіграти цей концерт з оркестром. Незважаючи на те, що так багато грають, і для мене, як для скрипальки, то це теж дуже хороший шанс обіграти цей концерт і ще раз зіграти його з оркестром, так як для солістки це дуже важливо.